місті Хут з 1 червня з нагоди Дня захисту дітей проводиться ознайомча акція дітей з військовою зброєю та виховання справжніх патріотів. На заході жителі міста змогли не лише побачити травматичні пістолети, бронежилети та каски, а й приміряти все на собі, сфотографуватися з усім наданим реквізитом. Дитину сюди привели, тому що це сьогодні свято дітей, День захисту дітей. Ми повинні їх охороняти. Ну, дуже гарно тут, подобається. Пішов сюди, розібрав автомат, подивився базуку. Дуже інтересно. Військові намагалися наголосити на тому, що зброя – це небезпечно, тож потрібно серйозно до неї відноситися. Припаси, так сказати, ці севдеповські, Советський Союз, виготовлялися, але не підводять. Скажуть, міна – це невидимий ворог. Міна завжди чекає, їй не потрібно там не їсти, не пити, вона завжди чекає свого противника. Також на площі знаходилася польова кухня. Аби до кінця проникнутися атмосферою, місцеві жителі змогли скуштувати справжню їжу військових. Як повідомляють кухарі, харчування в підрозділах ЗСУ в рази покращилося. Ми дізналися, що готують та чим балують українських солдатів. На диво, от гречка, сама дорога крупа, але її саме частіше ставлять в меню розклад. Ну, звісно ж, м'ясо. А якщо м'ясо робиться отаке, от, наприклад, запечене або відбивне, то взагалі перфект. Зараз навіть бліни печемо на сніданок з повидлом. А на неділю завжди в нас, ну, типу, вважається як святкове, навіть олів'є буває. Не лише гості свята залишилися задоволені, а й організатори. Адже все пройшло так, як планували. Головну мету, що ставили перед собою, виконали – пробудити відчуття патріотизму в молодому поколінні. Цим заходом ми би хотіли показати дітям та жителям міста Хуст, що таке, що Збройні Сили України, вони боронять нашу державу і є захисниками наших громадянин України. І ми показуємо, ви, якщо побачите, побачили, показуємо той вид озброєння, чим наші захисники боронять нашу державу. За ініціативи адміністрації, за ініціативи військового комісаріату проведена така прекрасна акція. Як ви бачите, це є популяризація військових, які захищають наші рубежі.